Ціна – це фундаментальна економічна категорія, яка означає кількість грошей, за яку продавець згоден продати, а покупець готовий купити одиницю товару або послугу. Але як продавець оцінює вартість товару так, щоб покупці були згодні його купляти, а він міг отримувати від цього реальний прибуток? Про це ми сьогодні дізнаємось. Ціна за будь-яке економічне благо складається з собівартості та прибутку. Їх наявність обов'язкова. Окрім цього, до складу ціни зазвичай входять Акцизний збір, податок на додану вартість, націнка постачання і збуту продукції, торгівельні надбавки або знижки. Спираючись на ці дані, підприємства мають змогу більш-менш економічно правильно формувати ціну на створювані ними товари або послуги. Стосовно стандартного рецепту ціни, зрозуміло. А що ж таке ціноутворення? Ціноутворення – це процес обґрунтування, затвердження, перегляду цін і тарифів, визначення їх рівнів, співвідношення і структури. Процес ціноутворення на підприємствах в умовах сучасної ринкової економіки є доволі складним і багатофакторним процесом. Але за правильних дій здатний підтримувати конкурентоспроможність бізнесу, забезпечувати його платоспроможність і стійкість на ринку. Основними факторами, що впливають на ціноутворення з боку покупців, є обсяг попиту та споживчі очікування, а з боку інтересів продавців – витрати та очікуваний прибуток. В сучасних умовах господарювання ціна, що встановлюється виробниками, має відповідати двом важливим критеріям. Перший – ціна, яка утворюється на ринку, має приносити прибуток, тобто покривати всі витрати, відображати позитивний фінансовий результат для підприємства. Отриманий результат має забезпечувати ефективну діяльність та розвиток суб'єкта господарювання. Другий критерій – ціна повинна задовольняти споживача, а точніше його платоспроможність. Крім того, смаки, вподобання, якісні характеристики товару або послуги. Таким чином повинно бути оптимальне співвідношення між споживчою цінністю блага та його ціною. У світовій економіці існує чимало різних методів ціноутворення, які можна об'єднати у дві групи – витратні та маркетингові методи. При використанні витратних методів ціна встановлюється на основі додавання до виробничої собівартості інших витрат, а при маркетингових відштовхуються від ринкової ціни і в залежності від її величини формують собівартість. Найбільш широко у світовій практиці використовують наступні методи формування цін. На основі визначення повних витрат, на основі визначення змінних витрат, на основі аналізу графіку беззбитковості та забезпечення цільового прибутку. На основі цінності товару для покупця, на основі рівня поточних цін. Історично, витратний підхід до ціноутворення є найпоширенішим і, на перший погляд, найнадійнішим. Основною метою слугує така реальна категорія, як витрати фірми на виробництво і збут продукції. Авторитетність цього підходу підтримується її економічною теорією, що розглядає ціноутворення як засіб забезпечення повного відшкодування витрат і одержання планового прибутку. Для наочності давайте розглянемо дане питання на реальному економічному прикладі. Приватне акціонерне товариство «Київська макаронна фабрика», яке переважно створює лише макаронні та подібні борошняні вироби, у кінці 2017 року на фоні інфляційного росту та суспільного росту цін на паливно-мастильні матеріали поставило завдання переглянути ціни на продукцію. Розрахуємо майбутню ціну на товари Київської макаронної фабрики відповідно до фінансового звіту за 2017 рік. Собівартість реалізованої продукції склала 46 мільйонів 206 тисяч гривень. Загальні операційні витрати були на рівні 41 мільйон 346 тисяч гривень. На жаль, для точного розрахунку майбутньої ціни товарів не вистачає відомостей про відсоток націнки виробника та кількість створених фабрикою макаронних виробів. Адже ця інформація є комерційною таємницею підприємства, і ні одна посадова особа не зможе її розкрити за жодних умов. Але дані, наявні у вільному доступі мережі інтернет, дозволяють приблизно оцінити відсутні елементи картини. Згідно даними Держстату України, середня ціна на макаронну продукцію в Україні 2017 року дорівнювала 14 гривень 15 копійок за кілограм.
Це наша умовна ціна одиниці продукції фабрики за 2017 рік. Середня націнка виробника у галузі харчової промисловості, за оцінками експертів, становить близько 20%. Будемо вважати цей рівень націнки як такий, що відповідає реальній київської макаронної фабрики. Отож, можемо зробити певні розрахунки з формули вартості продукції, аби дізнатись кількість створених підприємством товарів у кілограмах. Маємо наступний результат. У 2017 році було вироблено 7 мільйонів 424 тисяч 904,59 кг макаронної продукції. Планова кількість продукції на 2018 рік передбачається такою ж, як і в минулому році. Проте маємо врахувати інфляцію та постійне зростання вартості паливно-мастильних матеріалів. Тож тепер маємо розрахувати майбутню ціну на товари ПрАТ Київська макаронна фабрика за наступною формулою. Таким чином, ми зробили прогноз зміни ціни підприємства на майбутній 2018 рік на підставі фактичних даних за 2017 рік. При такому розрахунку необхідно обов'язково враховувати і робити висновки із поточної зовнішньоекономічної ситуації, враховуючи макроекономічні прогнози та тенденції до зміни у вартості основних виробничих ресурсів. В сучасних українських підприємців наявне усвідомлення важливості значення ціноутворення, що є одним із чинників впливу на ефективність діяльності їх бізнесу. Саме тому даному питанню приділяється багато уваги як у науковій літературі, так і в практиці управління підприємством. Окрім цього, основними чинниками ціноутворення розглядаються результати дослідження ринку, що враховують при встановленні ціни, мотивацію споживачів щодо придбання тих чи інших товарів, а також витрати на виробництво, продаж товарів або послуг. Отже, можна зробити висновки, що питання ціноутворення займає ключове місце в системі ринкових стосунків. В сучасній Україні широко розвинена підприємницька діяльність, а з цим пов'язана сильна конкуренція майже у всіх галузях. Тому кожне підприємство для підвищення своєї конкурентоспроможності та отримання необхідного прибутку повинно вжити заходів для покращення цінової політики компанії. Усе вищесказане в цій презентації, починаючи з першого слова «ціна», закінчуючи висновком, актуально діє в умовах вільної та мирної економіки України. Саме тому слід розуміти, що на ціноутворення у воєнний час впливає набагато більше факторів, дослідження яких ще належить нам зробити. Проте я впевнений, що це ненадовго, і зовсім скоро на нас чекає перемога, а разом з нею і новий розквіт підприємницької діяльності у вільній, незалежній, суверенній Україні. Слава ЗСУ та слава Україні!